Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні мені хочеться повідати вам про надзвичайно просту річ і дуже необхідну у господарстві. Про мило господарське. Ну, не обов'язково, яке б не було під руками, то я таке взяла. Мило. А що тут про нього розказувати? Мило як мило, правда? Але, ви знаєте, колись у середньовіччя мило було недоступним навіть для королів. В історії засвідчується один такий факт, що королева Іспанії Ізабелла Кастильська зізналась, що вона протягом свого життя тільки двічі користувалася милом. Після народження і коли до весілля готувалась, уявіть собі, ну не було доступу, але вже підходить потім 14 століття. Англія. Миловарні компанії виготовляють мило, але ті, хто його виготовляв, були в усьому обмежені. Вони навіть не мали права ночувати, жити серед тих простих людей, щоб не видати таємниці виготовлення мила. Ви бачите? Тримали у секреті рецепти приготування мила. А що ж далі? Ну, побачили, відчули, що таке мило, що це і чистота, і здоров'я, і затишок, і комфорт, і набуло воно поширення. В Америці для того, щоб підтримати компанії по виробництву мила, знаєте, що здійснювали? Не повірите. А по радіо, це вже на початку 20-го століття, по радіо звучали двогодинні передачі із еротичними сюжетами. От звідки походить вислів «мильна опера». Ну, ви знаєте, фільми про такі простенькі собі, такі легенькі фільми про кохання. Так підтримували компанії миловаріння. Цікаво вам дізнатися про те, що є мило надзвичайно дороге і виготовляють його в компанії Планк. За 1 кілограм такого мила потрібно віддати більше $1000. Уявляєте? А чого ж воно таке дороге? А того, що інгредієнти, які входять у склад мила, дуже недешеві. Там, наприклад, є, щоб не помилитися, сирацин. Це такий клей, який виготовляється із волокон, свіжих шовкових волокон. А ще є хітозан, уявіть собі, його здобувають із панцирів крабів. Ну і додають не один, а декілька колагенів і навіть срібло. Таке мило, звичайно, дуже корисне, шкіру робить м'якою, гладенькою, пружною, молодою, ну і ще можна ряд епітетів назвати. Це щодо найдорожчого мила. Зараз, на щастя, і в містах, і в селах є люди, господині, майстрині і майстри, які виготовляють домашнє мило. І ви знаєте, не так давно і в мене воно було те мило, вже, на жаль, нема. Не так просто на нього натрапити, але переконалася,
що це мило домашнє, воно набагато краще від фабричного, скажімо так. Але треба знати, як ним користуватися ще. Його не можна довго тримати в воді. А якщо після кожного користування його треба висушити, протерти, то таке мило буде служити довше і буде мати кращу якість. До речі, люди, дослідники визначили, що мило, як сир і вино, чим старше, тим воно краще, розумієте, видержане, воно якісніше, воно більш, не то що придатне, воно більше користь приносить під час його користування. Ну, хочеться, аби і в душах, і в оселях не тільки від мила було чисто, світло, затишно, а від наших позитивних думок, від нашого настрою, від нашої віри і надії, і впевненості в тому, що все в нас буде добре. І Україна наша буде